Hi everyone. Слава Україні! В етері коротесенький випуск ранкових новин. І він останній цього тижня, просто тому що сьогодні... Всі, хто активно слідкують за Sony, вже знають, що вони планують випустити Returnal на ПК. Цього разу в мережу потрапили кадри тестування DLSS та Fidelity FX. Лишилось дочекатись офіційного анонсу та й все. От Returnal, Returnal, більшість чекає виходу Bloodborne. Ну що його казати, коли воно, звісно. Але попри все це, дуже файно, що тепер ігри тестують довгенько перед тим, як їх випустити на ПК. От перша версія Horizon'у була взагалі неграбельною. Hey, Fernand. My eyes are up here. I'm looking at your spear. Самовпевненість його згубила. Вже сьогодні PlayStation Stars працює в азіатському регіоні. В Європі варто чекати 13 жовтня. У нас, напевно, так само. Україна – це Європа. Офіційно Google Stadia... Все! Закриють стадію 18 січня 2023 року. Go find Stadia, boy. Don't worry. You'll never find it. Okay. Google пообіцяв відшкодувати всі гроші, що встигли витратити користувачі цієї платформи хмарного геймінгу. А от Terraria, незважаючи на слова розробників про кінець підтримки, отримала цікаве оновлення, що включатиме в себе багато нових предметів, перевернуті світи, оновлення системи ближнього бою та можливість перетворюватися на вовка. Жахастик The Chant отримав ще один трейлер, де більш детальніше показують боївку та трохи сюжету. Реліз обіцяють 13 листопада на всіх Next Gen консолях. Dead Space безправна Dead Space, але з батьком Dead Space'у Callisto Protocol отримав ще один трейлер. В ньому детальніше показали космічну в'язницю та те, що вона не виключно чоловіча. Оце так несподіванка. Тим часом творці оригінального Dead Space обіцяють більше м'яса, нові побічні квести та розширені локації. А от чого не буде в грі, так це екранів завантаження. За словами розробників, ви бачитимете екран завантаження лише під час входу в гру, або ж, якщо вас б'ють. Скорн перенесли на ближче. Так, ви почули все правильно. Так, заграти в цю цікаву гідоту можна буде вже 14 жовтня. А зробити це потрібно обов'язково, бо там буде офіційна українізація. Я не втомлюсь це повторювати, бо це... База, так би мовити, основа. Стрижень, наріжний камінь і фундамент. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати творити для вас ранкові дайджести. Дякую, ви просто котики. А тепер момент для тих, якщо я його, звісно, зможу реалізувати, хто дивиться це відео в навушниках. То я в лівому вусі був, тепер в правому або навпаки, хизи, як там воно вийде. Побачимось в інших місцях інтернетів.